Доброго дня, мене звуть Ірина Твердохліб, я представник Національної асамблеї людей з інвалідністю України. І сьогодні моя тема – це наші літні майданчики, які розташовані по нашій центральній вулиці. Чому турбує мене саме ця тема? Тому що 2 роки підряд ми даємо пропозиції через комітет доступності, щоб ці майданчики були приведені в відповідність до вимог, які не дискримінують людей з інвалідністю. Тобто, якщо я член суспільства, якщо я повноправний член суспільства, якщо я житель, відвідувач цих місць, то я повинна потрапити в ці всі літні майданчики і мати ту сферу послуг, на яку розраховано взагалі ця сфера послуг. Чому це питання стало наразі актуальним? Тому що, по-перше, 2 роки тому приїхала моя родичка з міста Краматорськ і дуже здивувалася величезним змінам нашого центру міста. Вона не була вже багато років тут, і вона мені подзвонила і каже: «Іра, я правильно сюди потрапила? Це центр міста». Бо таке враження, що центр міста – це вже не центр, а сплошний общепіт, як вона сказала. І, ти знаєш, каже, мені так було якось ніяково ходити, я ніяково себе почуваю, тому що люди, які стоять біля цих літніх майданчиків, вони з таким призивом дивляться не мене, а мені соромно не зайти сюди. Ну, по-перше, каже, і мене такої можливості немає, бажання немає. І взагалі приїхала отримати враження в цього міста. Це точно нікуди не перенесли центр міста, тому що я бачу центральний наш парк, корпусний парк, а далі, можливо, вже нічого немає. Кажу, ні, Іра, на жаль, це центр міста наш такий. І в цьому році ми мали змогу, теж як представники Національної асамблеї людей з інвалідністю, поділитися своїми знаннями у містах Черкаси, у містах Житомирі по облаштуванню виборчих дільниць, виборчого процесу, по надання послуг для людей з інвалідністю. І, звісно, мали змогу подорожувати по всіх містах і відчути, так сказати, різницю, наскільки ці міста доступні, наскільки ці міста комфортні для нашої категорії людей. І, звісно, це ж теж вражило порядок цих міст. Я не скажу, що там все абсолютно пристосовано, що там все настільки ідеально, що там не порушуються якісь вимоги будівельні, нормативні наші. Але теж вкидається в око така, знаєте, устаткованість і зрозумілість, що від міста цього чекати. Що чекати від цієї вулиці? Чи я ніде не спотикнуся, чи я ніде не впаду? Чи для мене зрозуміло, куди я йду? І, звісно, було враження спершу від Житомира, тоді від Черкас, практична відсутність літніх майданчиків, мафів, тимчасових споруд, як зараз кажуть, бо це не мафи, мафи – це, я зрозуміла, що це лавочки, це мусорки, а оце тимчасових споруд. І коли я свої колеги спитала у Житомирі, а де ваші мафи? Вона відповіла, нема мафів, нема мафії. Уже багато років, і це одне з перших міст, яке почало турбуватися про те, щоб місто стало комфортним для всіх, і щоб прибрати оце нагромадження, засмічення навіть, візуальне, з центральних особливо вулиць, і розташувати все у закладах, торгівельних закладах на будівлях. Я зробила паузу, тому що трошки прикро. Навіть не трошки, а прикро, бо вважається, що Полтава наша – це духовна столиця, а, на жаль, Полтава перетворюється просто в торгівельний центр. Показник, як потрібно торгувати, яким чином потрібно перетворювати центр, ну, в лапках перетворювати центр, духовний центр міста в торгівельну точку. Але ще одна позиція, яка мене дуже вражає, що навіть по тим нормативам, які існують вже, і коли люди роблять заклади харчування, майже не враховується, ну, практично не враховується комфортність для людей, які працюють на інвалідних колясках. Тобто це облаштування
засобами доступності, пандусами, заїздами, вхідними групами, а саме головне – це санвузлами. Тобто це, коли ми зараз пройдемо по центру міста, я вам можу з впевненістю сказати, що жодного кафетерію у нас немає, де можна було б посидіти за, ну, доволі таки бюджетно і своїми друзями поспілкуватися, прийняти їжу. Але це все буде обмежено в часі, тому що фізіологія нікуди нас не дівається, і її потрібно кудись дівати. Ми знаємо, що через інтернет-ресурси часто бачимо, як в нашому місті, прямо в центрі міста, під кущами, місто під кущами, під деревами, несвідомі громадяни виконують свої фізіологічні потреби, і це прикро, тому що перепущують ці моменти з інших міст, і так, ну, не гарно це. А ще я хочу сказати, що в нашому місті людей, які пересуваються на інвалідній колясці, які мають групу інвалідності, їх офіційно майже 700. Тільки в нашому місті Полтави. Вдумайтесь цю цифру. Майже 700 людей. Скільки ми бачимо таких людей у місті? Мабуть, і на пальцях однієї руки ми цих людей не бачимо. Тому що, звісно, коли я виїжджаю в місто, я кожну свою хвилину прораховую, щоб бути, відчувати себе комфортно і бути незалежно від оцієї потреби своєї фізіологічної. Слава Богу, що я знаю ті місця, де можна це зробити, скажімо, ненапряжно. Да? Але чи знають про це інші люди мого міста? Але чи знають це люди, гості міста, коли приїжджають в нашу духовну столицю? Таких міст, де є облаштовані туалети для людей з інвалідністю, саме по нашій вулиці, це три. Це міська рада, про це знають одиниці, це ресторан «Аристократ», готель «Аристократ», біля ресторану розташований цей туалет, і ресторан «Іванова гора». Звісно, люди туди можуть зайти, якщо вони це знають. А, театр Гоголя ще там, але там є моменти, які, на жаль, не дуже зручно розташовані з унітазом, бо там низьковато цей унітаз, і, на жаль, вони так і не переробили. Значить, люди, я думаю, що не знають всіх оцих всіх цих місць, тому, і, звісно, нас і немає. Але те, що ми бачимо у нас по напрямку. Крім того, що я, можливо, при великому бажанні дібралася на той літній майданчик, для мене місця там теж немає. Тому що столики розташовані настільки близько, настільки незручно, що моя коляска буде заважати проходу відвідувачам цих літніх кафе. Крім того, ширина проходу повинна бути не менше 90 сантиметрів. Висота сходів повинна бути не більше 15 сантиметрів. Майже в кожному кафе, коли ми зараз прийдемо, ми побачимо ці порушення. Верніше, оцім літнім майданчиком, ми побачимо ці порушення. Тому я думаю, що офіціанти, які обслуговують ці літні майданчики, вони теж є маломобільною категорією населення. Бо, по-перше, всі майданчики одного кольору, темного, вони зливаються з поверхнею. Площадки, на які розташовані ці літні майданчики. І це не візуалізує людей з порушенням зору, людей, які несуть ці підноси, да, або прибирають, людей, вибачте, які теж являються маломобільною категорією населення, бо вони, можливо, там прийняли якісь там спиртні напої і мають вже не настільки добру координацію, добре відчуття по зору, по слуху і, можливо, теж можуть травмуватися саме на цих сходах. Ну, можемо зараз пройти і подивитися. Підходимо до нашої сумнозвісної кафешки. І оце пристосування, яке називається начебто пандусом, воно, на жаль, не відповідає ніяким стандартам. По-перше, воно не відповідає фотонахову, по-друге, воно, подивіться, як починається. Навіть якби зі своєї кондиції я сюди змогла забратися, то мені немає що сказати.
велике, якби ти в'їхала на цей пандус, я не могла б потрапити на оцей поріг, тому що він не відповідає. Тобто пандус повинен бути пройти до цього води. Два препятствия, які мені заважають потрапити в цю кафішку. Це перший порог, це другий порог. Тобто це люди потратили кошти, невідомо для чого і для кого. Скористатися цим неможливо. Бачимо, є літня площадочка, куди можна потрапити без сторонньої допомоги на ліву сторону, яка належить цій кафе. Але я точно знаю, що навіть якщо я посиджу в цьому кафе, знову-таки не потраплю нікуди в туалет. Там поріг, там спуски. І це для мене теж буде дискримінаційне. Якщо я сюди потраплюсь через допомогу, я не розвернуся, а буду людям заважати, себе вільно почувати в цьому кафе. А ще техніка безпеки, звісно. І так, в принципі, ми можемо їхати і просто виключити телефон, оце знімати кожен літній майданчик, Ви розумієте, що це всі моменти є дискримінаційні. Бачите, від висоти мене тут теж ніхто не чекає. Все заставлено, і я буду теж заважати людям потрапити сюди. Знову мене тут не чекають. Мене, умовно кажучи, мою категорію людей. Слідуючий майданчик, та ж сама картина. Звісно, можна поприбирати стільчики. Поріг повинен бути не більше, ніж 4 см, загалом 2,5 зараз сантиметри. Ну, можливо, я там стану, але в случаї якихось форс-мажорних обставин треба все просувати, треба все відсувати. Тобто це не вирішення питання. Техніки безпеки моєї особистої і людей, які користуються разом зі мною цим майданчиком. Ну, ви бачите, що висота подіуму цього, вона теж незручною є. Я думаю, що вона незручна буде і до обслуговування працівників цього кафе. Значить, сюди я можу потрапити в це кафе, але я вже питала, тому що двері відповідають стандартам, немає порогу, але вже я питала у цих людей, чи є тут туалет пристосований. Немає. На жаль, немає. І ще один момент прикрий. Якщо ми подивимося зараз, як оце кажуть, на простір, да, цього, і от представте собі, людина з порушенням зору, яка має орієнтуватися тільки на плями контрастні. А це все темного кольору. Воно все зливається. І людина не побачить, куди вона може йти. Якщо вона буде орієнтуватися тільки по будинку, бо нема в нас отого орієнтиру, да, направляючого по плиткам, то що туди, у нас все абсолютно в темному кольору, і вона буде явно і себе наражати на небезпеку, і тих людей, які користуються цими літніми майданчиками. Тобто ми, коли вносили пропозиції, ми казали, що кути обов'язково повинні бути контрастного кольору всіх оцих літніх майданчиків. І всі навіси не менше, ніж 2,25 по нормативу. Тобто, щоб моя голова нікуди не стріляла в ці цвіточники, якщо людина високого зросту. Ну, чуть вище мене і вже. Ну, з тобою ми бачимо, що тут мене не чекають. Умовно кажучи, що мене тут не чекають. Це теж темного кольору. Я не знаю, орієнтуються тут люди. Можливо, воно підсвічується, але якби йшла моя колега зараз, яка має маленький відсоток зору, то вона теж, вона, знаєте, ну, як скажуть, на ощупь, на оці плями все йде. Десь, можливо, на звук, десь, можливо, там на оті сходи. Але вона орієнтується рукою і прораховує кожного разу. Дуже незручні, але це вже давно у нас оці всі моменти, які стосуються ліміру, які стосуються забезпечення світлом цих літніх майданчиків. Чому? Коли моє колесо поправляю, я його не бачу. Оцю ямку я просто можу випасти. Об'єм маленького мого колеса якраз співпадає з об'ємом цієї канавочки. І якби я на ходу заїхала, то я просто б випала з цієї ямочки.
є небезпекою. Я думаю, що це стосується знову не тільки мене, а людей, мам, батьків, які возять своїх дітей, які просто везуть. Коляски обычно. Да, які просто везуть, ну, і не бачать цих опор. Начебто оця ширина, вона достатня, тому що вона більше, ніж 3 метри. Але люди, які будуть орієнтуватися з порушенням, не орієнтуватися з порушенням зору, то ці якраз майданчики будуть заважати хоч з тої сторони, хоч з цієї сторони. Бо нема того орієнтира, він не є пласким. Він є травматичним з приводу гострих кутів. Ці всі кути повинні бути забезпечені якоюсь охоронною такою лінією або бордюрами. Не буде травматичним. Якщо людина буде орієнтуватися іти, да, то вона сюди в Україну може вписатися і отут отримати право поламати свою паличку, отут опору, да, або ногу, задіти так далі. Значить, наша улюблена кав'ярня, чесно кажучи, ну це не мій варіант. Я не люблю двір, я боюся цього всього. Мені так здається, що це моя приватність. І от мою приватність хтось вторгається, да, туди. Або я в чиїсь вторгаюсь. І мені хочеться тут швидко-швидко пройти, щоб людям не заважати, щоб їм не, ну, в їхнє життя не влазити. І знову таки, відстань нормальна. Але оці стільчики, вони теж будуть тим моментом небезпечним моментом, які будуть заважати людям з порушенням зору, а також і неуважним людям. Гаджети наша молодь майже зливаються ці стільчики, вона просто впирається. А саме страшне, що якщо б людина тут сиділа, і моя колега вже була, коли раз таке, що вона потрапила на стільчики, тут які були табуреточки раніше, не табуреточки, а оті прямо як пуфіки, да, що тут люди сідали. І вона потрапила на них, не бачачи, що там люди сиділи. Вона, звісно, і сама чуть не впала на них, і кофі там полилося, і вони перелякалися, ну і трошечки воно там вроді пороздвигалося, але вирішили це питання. Ну, я вважаю, що це не дуже зручно. Я вважаю, що це все-таки приватна така якась територія, яка не повинна заважати нікому. Ну, це моє таке враження. Ну, в крайній случай за кордоном я такого не бачила, що просто що воно було в кожній частині, про кожній частині, і люди себе комфортно почували. Значить, зробили, кажуть, як могли. Я можу приїхати, заїхати на це пристосування, але ми зараз подивимося. Ми вже балакали з господаркою цієї кафе, коли я заїжджаю сюди на оцей комплекс. Він вже трошечки прогнувся, я вже не можу туди потрапити. А крім того, цей пофіг мені заважає. Я не розвернувся. І тоді мені треба викликати когось з людей і там вже, щоб вона обслуговувала. О, тобто вся оця частина, що ми пройшли, вона є абсолютно недоступною. Якщо навіть я розташуюсь біля цих столиків, то це незручна висота для мого обслуговування саме з цими столиками, тому що і стільчики, і мої колеги по відпочинку будуть нижче мого зросту і мого обслуговування. Те ж саме ми бачимо по території, яка вже не стосується цих кафе. Тобто сітку можна накласти на цю дерновочку. Теж можна вже. До речі, тут дуже часто де попадають в субпаску, тому що вони нічим не виокремлюються навіть контрастно. Можливо, її покрасити в інший колір, можливо, зробити ту сітківку. Так, те ж саме. Значить, чому зараз це місце для нас небезпечне? Ще, мабуть, це перша половина дня, а тоді розташовуються всі оці лотки з морозивом, і вони прям буквально окружають оцю площу з цієї сторони, і мені нема де спуститися. Я шукаю оту територію, де мені буде зручно спуститися. Вони майже сюди аж протягують. Ого. Ну, знову таки, тут недоступно. Секундочку. Ага.
однозначно. Якщо б людина йшла з порушенням норми, вона це побачила. Бачите, навіть я це не побачила. То, звісно, це була велика травма. Собственно говоря, тут кажуть, що дійсно піця смачна, але послуговані вона для мене не є досить. А тепер заважте собі, начебто колір контрасту. А якщо людина взагалі не має порушення, взагалі кодосово, то ця територія, то ця територія якраз і йде отім направленням, і вона виступає з цієї лінії пішохідної частини, яку можна потрапити безпроблемно. З тієї сторони ми нікуди не зайдемо, людина не орієнтується, і вона попадає прямо на це морозиво. А нас, на хвилиночку, в місті Полтави незрячих людей майже 1000. Повністю незрячих людей майже 1000. Начебто він погоджено, і це є таким моментом обкультурним, можливо. Можливо, це теж варіант, але для людей з порушенням зору це не є варіант. Немає того розумного пристосування або, з іншої сторони, універсального дизайну, коли є менше столики, більше столики. Ну, це я вважаю, що більш-менш прийнятний варіант, але треба трошки подивитися. Це не 3 метри. Ото от відстань не 3 метри. Вона буде заважати наше вільне пересування з зустрічними людьми. Але не знаєш, що солодко. Значить, з центрального входу нічого, і з цього нічого, з усіх сторін. Там є вхід, але він начебто навіть і зливається, так от я і не зрозумію, що там де вхід. От забор, забор. Я його, чесно кажучи, і не завжди бачу. Бо все приміно, все ж буде недоступно. Тобто ні з цієї сторони, ні з тої сторони я не зможу потрапити сюди самостійно і без проблем. Хоча там... А по поводу обслуговування, з приводу обслуговування, чи можу я подивитися? Там треба потрапити ще в кафе, чи можливо... Так, там треба ще внутрі попасти. Ага. То есть уже проблема. Проберіть по собі для кого? Не для мене, не для людей, які користуються іншими колясками, не для батьків з дитячими колясками, тому що оці швелера, вони небезпечними у користуванні для всіх абсолютно категорій населення. Людина йде, вона обов'язково спотикнеться, бо вона контрастно нічим не виділяється. І я не вірю, що тим можна ще скористатися, тому що коляски різних розмірів. А оце те, що стосується, ми теж казали, людей з порушенням зору. Оця форма обслуговування просто добиває. Сходи, начебто, ну хай будуть десь тут 16-17 сантиметрів, але немає контрастної гранки. Тобто, якщо людина вже достатньо розслаблена в стані, то вона, можливо, і не побачить оці сходи. І на підсвідомості вона може зрозуміє, що ще вже немає або ще немає. Тобто вона все абсолютно знімається, немає цієї норми. І високо, і незручно, і ніяк. Тут ще цікавіше. Я думаю, що кожен із нас, коли піднімає ногу на сходинку, він на підсвідомості очікує, що слідуча сходинка буде такої ж висоти. Ну так. І коли опускається нога, він розуміє, що стоп, я не туди попав. Або навпаки, як сходи, він розуміє на підсвідомості, що сходинка повинна бути такою висотою, а там виявляється, що сходинка зовсім інша. Можна впасти. Ширина дверей, можливо, ця половиночка відкривається, але вона вся прозора. І людина з порушенням зору або неуважна і не побачить. Це все повинно бути позначено контрастними плямами. Щоб не писалося. Взагалі всі.
всі кути повинні бути позначені контрастними мітками. Якщо така ж картина, мене знову тут не чекають. Доброго дня. На жаль, ні. Давайте в Мінку. Але це не всі так можуть робити. Тобто там, як встелили дорогу, не врахували цю потребу. Так. І оце те, що стосується знову небезпеки. Якби я зараз дуже по зору погано орієнтувалася, то цей момент був самим небезпечним. Я б полетіла туди носом, я б взагалі цього не побачила. Оце не 3 метри. Це взагалі настільки серйозна дискримінація для всіх людей, тому що і там звуження, і десь відуючі площадки, де я не мав шлітнього того майданчика. Я не пойму, вони розширили її ще. Мені здається, що вони отут робили, а це тільки влаштували. Мені здається, що цього не було. Це було. Просто воно шире стало. Тобто вони прибрали чи що? Ну, воно явно уже стало проходити, що ж може. Гострі кути, все в одному кольори. І це дуже велика небезпека. Проходу всіх категорій на сьогодні. Потенційних клієнтів, вони не думають, що нам так же хочеться відпочити, так же хочеться провести якийсь час. До речі, років 3 тому з Харкова дзвонила моя колега, і її друзі-паралімпійці приїжджали на відпочинок в Полтаву і питала, де можна провести свій час, і щоб бути незалежною від фізіологічних потреб, щоб це в центрі було. Я не могла нічого сказати тоді. Сказала, ну, знову ж, за ті заклади, які в нас вже існують. Кажу, в принципі, говорю, вас туди пустять, і ніхто вам не буде ставити шлагбаума. Я не знаю, звісно, за Іванову гору, але в аристократі 100% що пускають. Ну, і кажу, можливо, це Макдональдс десь на краю, то у нас є. А так, кажу, чесно, не знаю. Є ще комора у нас, де облаштований туалет. І на цьому закінчується все. Все такое не пахне. Ну, здесь явно вас не ждут. Мабуть, це гарно, але більше ніяк. Обережно, будь ласка, обережно. Знову ці канавки. Значить, мене не ждуть не тільки тут, але, звісно, там. Гострі кути і ніяк. О, яка дуже гарна. Ого. А нас користатися він не зможе. Скажу чому. Навіть якщо приберуть оцей пуфік, я з цієї сторони, по-перше, я під нахилом буду, під кутом буду стояти. По-друге, це Олі Фреймут немає на цій столиці. Розповіла. Тобто я буду, знаєте, в такому балансуючому, да, стані отут стояти, сидіти, стояти, не знаю, це правильно по відношенню до мене. Оцей покрив, він важкий в пересуванні, він буде тормозити мою мобільність. Тобто я можу ще загрузнути і від ціля не виїхати. Хоча естетично гарно вроді, але скористатися неможливо. Знову таки, скористатися цим неможливо. Я проїжджаю по проїжджій часті, тому що для нас пішохідна частина наразі, ну,
практично не доступна. А крім того, ми давно вже розмовляємо про цю плитку «Старе місто». Вона, ви знаєте, я коли про неї їжу, я кажу всім, вони не просто зуби цокотять, вони пломби випадають. А ще оця плитка є недоступною для жінок, тому що на шпильках, правильно, які ходять на шпильках. Не дай Бог, туди потрапиш небудь, або камінчик, або оця дирочка вона потрапити, считаю, взуття немає. А ще, якщо людина користується паличкою опорною, то ці всі виїмки, оскільки плитка взагалі сама по собі не рівна, та ще й вона має таку поверхню дуже досить нерівна, то коли вона потрапляє сюди, вона швидко дуже знашується і ламається. Ну, тому з вашого дозволу я поїду по проїжджій частині. А вообще люди с пониманием, водители на машинах относятся, вот когда вы вот так перемещаетесь? Да, с пониманием. Проблем особых не вызывает. Вы знаете, я кажу, можливо, что в мене такий стан уже налаштований. Як ото кажуть, що звірі відчувають, наскільки бояться чи не бояться їх люди, які проходять мимо. Можливо, водії точно так же відчувають, чи я їх боюся, чи ні. І мене вважають, можливо, своєю не конкуренткою, а колегою. І навіть коли я переїжджаю в центрі міста з вулиці Європейської на вулицю, на зупинку по Жовтневу біля почтового, то зупиняються. Там же, що ця пересмінка тих світлофорів є, оскільки я ж не можу потрапити жодним підземним переходом, то хочеш, не хочеш, мені треба курсувати це по проїжджій частині. То навіть коли існує це світло, яке не для мене, вони зупиняються, мене всі пропускають. Ну, якби нас було чоловік 20, то, може, вони психували, а оскільки я одна, не так часто там буваю, то з розумінням відносяться. Це перше. А друга, обратна сторона медалі. Мене нема зупинок для мене. Моїх стоянок транспортних нема, щоб мій транспорт поставити. І от там уже відношення зовсім інше. Коли я роблю зауваження або визиваю поліцію на наші паркувальні місця і чую коментарі. Я на 2 хвилини. А що, нема другого місця поставити? Чи, ну, тому подібне. А що таке, я теж інвалід? Ну, покажіть, будь ласка, в тебе ж на транспорті не написано. Показуй корочку, я маю право. Ні, не маєте права, якщо ваш транспорт без... Тут теж буде пересуватися, ж ви бачите, да? Знову по проїжджій частині, тому що це все для мене недоступно. Тобто йде, завжди прораховую, прораховую, де далі. І так стається, що мені тут зручніше пересуватися. Ага, і показують мені ту корочку, що я маю цю інвалідність, там, другої, третьої групи. То я кажу, що на машині ж цього немає, тому ви не маєте права. І, на жаль, уже закон прийнятий майже рік тому про зміну за відповідальність у нестановлених місцях паркувальних або необлаштування цих паркомісць, а люди досі цього не знають. А на хвилиночку штрафи там доволі таки прилічні, 1020-1700 гривень, і люди цього не знають. Ну і поліція трошечки так лояльно відноситься, все попередження. Я не пам'ятаю, ми запрошували на комітет доступності нашу поліцію. Здається, всього лише тільки 2 транспортних средства було евакуйовано за цей час, поки такий закон. Ну, штрафували, але ми бачимо, що на наших майданчиках стоять дуже багато транспортних засобів. Але, наприклад, ну, такий був звіт, що там 8 транспортних засобів арештували, штраф не наклали. Але я думаю, що там не 8 можна за місяць, а поповняти бюджети більше, ніж за мапи. Ну, чому-то вони цього не роблять. Так, да, чому це не роблять. Так. Це дійсно посміялися. Це те, що я кажу, 2 літра асфальта і куди? Ну, куди? Раз, другий раз і нікуди. Ну, для кого це буде? Не зрозуміло. Для чого і для кого?
Реально ви не зможете заїхати. Не те, що не зможу. Це для мене травматично буде, небезпечно буде. Збудованого кафе. І знову ці канавки. І, до речі, я чуть не впала, коли їхала, я чуть не впала. Моє колесо повністю собі застріє. І без фізичної підготовки, без мобільності моєї коляски, я просто теж можу випасти. Якщо б не була травма хребта, нижнього, не нижнього, а верхньої частини, то я б, звісно, випала. Так, ну оцей, це не пандус, це теж трамплінчик. Він настільки крутий, настільки незручний. Здравствуйте, вам помогти? Ні, дякую. Ну, давайте. Можете допомогти, але представте собі, якщо б нікого не було. Подивіться, що роблять. Подивіться. О, ви мене перекинете. Давайте. Дякую. Для мене тут місце є. Тільки на цьому майданчику. Але в туалет я вже не зайду. По-перше, відсутній поріг для мене облаштований. Ой, а це що таке? А це вход, похоже. Це вхід такий. А як це можна було збудувати? Те ж саме, 50 відтінків сірого, да? Все повністю, ці перепади йдуть. І якщо я дезорієнтуюся, не буду йти на світле поверхню, а сюди вийду, то я просто теж можу впасти. Я думаю, що дівчатка ви теж можете під носами туди запанутися. І туалету, на жаль, немає. Тобто людина з порушенням зору або трошечки неадекватна. А, до речі, поріжеш теж високий. Ви бачите, що я сюди не перекинусь ні на ту сторону, ні на ту сторону. Тому що я минулого разу я з цієї сторони заїжджала. Але двері мають спинну поверхню повністю. І вона зовсім теж зорієнтує людей з порушенням зору або маломобільну категорію населення, які трошки вип'ють і не побачать, куди йти. Тобто немає цих позначок. Взагалі по склу немає позначок. Треба якісь там п'ятна, щоб вони виділялися. Це треба жовтим кольором вибити. Ви знаєте, я буду боятися. Якщо можна, то мені ще хлопчик теж допоміг спуститися. Можна? Але це все прогалини архітектора. Проєктанти, проєктировщик, керувачки. Так, хто дозволили таке зробити. Це нормально, але зараз я трошки по ненормальному спущу. Тобто оця висота, оцього підйому, десь, ці точки, да, крайні, повинна бути десь, сантиметрів 15. Тобто оцей кут, якби без проблем, тим більше, що він має не однаку поверхню для заїзду, з цієї сторони крутіше, з цієї сторони гладкіше, то він повинен відповідати, тобто на кожні 10 сантиметрів 1,20 заїзду повинно бути. І якщо 15 сантиметрів, 1,20 і 60, порядка 2 метрів, тут немає 2 метрів, ми можемо порахувати. І крім того, знову таки, отут вроді, якщо можна заїхати, то з цієї сторони ще більше, він гостріший і крутіший. І з цієї сторони самостійно не заїду, або заїду з великого розгону. Отак мені треба ж доклонитися, щоб покласти сили і заїхати. Але якби була травма в мене висока, тобто шийний відділ або високий грудний відділ, що стається з моїм тілом? Дивіться, будь ласка. Тобто я впираюся всіма силами на спинку і прямо от назад, да, свій корпус тримаю. А якби, не дай Бог, трошечки я звикнула, я б упала і перевернулася через цю площину. Наскільки це небезпечно? Не врахування цих кутів. Безпечно. З усіх сторон так придавлює. Якщо вирулиш, і от така ложбіночка, і от така. Знову це не для нас. Але крім того, цей перепад, він не візуалізується. Я можу просто перекинутися, якщо
цей корпус в мене, да? А це те ж саме, що людина, яка розраховує на одну висоту, потрапляє в оцю яму. Одною ногою сюди, другою ногою сюди. Це ж дуже небезпечно. Сама поверхня. Ну, попасть сюди ви не попадете точно. Безпечне явище. Якщо я буду йти, по-перше, потраплю на один кут, по-інше на інший кут. Всі оці вирізки, вони є травматологічні. Травматологічні. Так, знову морозиво збожує. Значить, 3 метри повинні бути, але морозиво збожує. Знову площадочка. Значить, по кольору різняться, це вище, це нижче сходинка, і вони є небезпечними, те, що користуються. На цю думку, вони небезпечні. А ціна дуже демократична, бачите? Але вони тільки чекають тут ціною, а так не чекають, фізично не чекають. Не тільки естетики, а розуміння оцієї зручності і мобільності пересування людей по цьому місту. Тобто я повинна завжди думати, де моя відстань, де чужа відстань, де та територія, де ця територія. Якщо люди йдуть тим потоком мені назустріч, то виходить, що оця нерівна поверхня залишається моєю, а я її не скористатися не можу. Я повинна якось вирулювати. Які розташовані у нас, мабуть, да, під землі оці, так? Да? Навірно. Ну, знову, мене тут не чекають. Бідна деревина, яка забарикадована, це, мабуть, не завжди. Якщо ви побачите, як навіть якщо тут будуть і щось станеться з цією площадочкою, то я собі, по-перше, не вистачу, по-друге, люди із-за столів теж через мене будуть спотикатися, теж техніка безпеки. Менше, ніж 3 метри. Знову висота. Але штори хоч контрастують. Оці такі виділяючі моменти. Знову все. Гострі кути, як нічим не поставити. Ага, позначені білий, але воно ні, воно таке з цієї сторони можна викрамати. А це не видно. На жаль, нічого. Тепер ця плеча, будь ласка, начисто повинен бути. Але для чого мені туди потрапляти? Ні, тут крісло. Тому навіть люди з дітками, з колясками туди не потрапляють. Звичайно, в таких случаях колясочки ми тут оставляємо, а диван розворачуємо. А якщо не займеться, я поясню, що я хочу заїхати. Я ж говорю, диван я розворачую. Обычно мы всегда помогаем. А то где-то у вас есть? Конечно, есть. Да. Для людей с инвалидностью? Нет, с инвалидностью нет. Я это треба пофарбувати жовтим кольором, тому що тож на виході можна по траєкторії спотикнутися. Зону. Ага, і оці вивіски, вона теж заважає видно у пересуванні. Хочу з цієї сторони побудую, хочу з цієї сторони побудую. І отак от такими зигзагами ходиш і шукаєш собі вільний той простір. Таким чином мені працюватися. Тобто робиться, відпрацьовується тільки для клієнтів цього закладу, а не для інших людей, які не користуються цими закладами. Погоді, я вийду на дорогу. Ah!
їхньої, де є моменти маневрування, повинен бути розворот як 1.5 метра для коляски. Тобто навіть тут оцього маневрування, якщо б я сюди стала, наприклад, то мене треба було вуголком комусь провозити. Я б сама себе не транспортувала на ту сторону, де мені потрібно сидіти було. Ну і знову таку ніякого зробити. І воно майже було впритул оці бордюрчики до асфальту. Зараз воно повимивалося і, на жаль, за оцих вибоїн, я шукаю собі можливість. Але це те, що я можу, що я навчена координувати свої коляски і спускатися. Людина, яка не може маневрувати так на коляски, вона самостійно цього зробити не може. Це те, що перепони. Не люблю цю сторону, тому що оця канавочка сточна знаходиться по діагоналі, і мені потрібно якось вивертатися, викручуватися, щоб знайти цю канаву. Всього 35,95 за кілограм цукерки торгової марки «Суворов». Добре, що зілого поля, добре, що потрапляє. Але все стоїть, і мене не чекають, і мене не боять друзі. Цього 9,70 за 90 грамів циркуляції. І закові вони не можуть. Я, але як заїхати не можу. Але зараз питаю. А скажіть, будь ласка, а чи можливо мені штрафи навчати? Ви піднімете, так? А пристосування немає. Скажіть, будь ласка, чи є вас колеги? Пристосування для людей з інвалідністю. Але я бачу, що я тут не приїду. А чи оці стільчики можна буде відсувати, чи ні? Так, у лавочках, але вона трошки манлива, тому що лавочка починається за 30 майже сантиметрів від початку самого літнього майданчика. Якщо людина буде орієнтуватися по цій паралелі, яка йде літнього майданчика, то вона може потрапити на неприємну перешкоду у вигляді цієї сходинки, травмуватися. Вона теж нічим не випрямлена, контрастна. Білої лінії. А скажіть, будь ласка, чи є якесь пристосування, щоб можна було сюди заїхати? На жаль, немає. Немає. А оце ваша капля, так? Так. А скажіть, будь ласка, чи є розколи? Так, звичайно. А для особливо буде заводити? Немає. Так. Ось і все. Ось і все місце.